Всеукраїнський театральний фестиваль стартує 15 листопада з перформансу на театральній площі Сум. Задум організаторів – виправдати назву площі, влаштувати міні-вистави. У нас там будуть листоноші листопаду, будуть янголи листопаду, будуть громадяни листопаду, діти листопаду. І все це ви зможете увидіти, можете отримати письмо прямо від осені, прямо забрати його з собою, прямо прочитать послания, предсказания лично для себя, потанцевать с осенними листьями, поэтому я всех очень приглашаю. Чехофест пройде вдруге, та його вже знають за межами України як візитівку Сум. Благодаря нашему губернатору, благодаря его увлечению театральным искусством, благодаря его желанию делать что-то новое, вносить с каждым годом все лучше и лучше, не останавливаться на достигнувшем. Такой фестиваль, такой формат фестиваля, масштабность этого всего события, это в очередной раз подтверждает то, что мы действительно театральная мека. Протягом 10 днів постановки за участю провідних акторів кращих театрів України та Росії підкорюватимуть сумських глядачів. Організатори фестивалю запевняють, вистави про кохання, три сестри Амнезі або маленькі подружні злочини, толмач апокаліпсису, нова сцена, чайка, чумаки, маскарад нікого не залишать байдужими. Прошлый фестиваль был все-таки больше построен на театре абсурда, и нас многие обвиняли в какой-то такой мега-молодежности, прогрессивности, альтернативности. В этот раз мы взяли классические произведения, но они в такой очень современной обработке, потому что театр не стоит на месте, театр развивается, театр движется в определенном направлении, и вот именно вот эти самые такие яркие, новаторские вещи мы решили привнести в этот фестиваль. Цього року, окрім сумчан, за перемогу змагатимуться академічний театр імені Леся Курбаса зі Львова, Московська театральна майстерня АСБ, харків'яни з Центру сучасного мистецтва «Нова сцена» та Луганський академічний театр імені Павла Луспікаєва. Кращих з кращих визначить журі. А вже 24 листопада завіса фестивалю опуститься до 3-го Чехофесту. Ніна Паустовська, Володимир Корольов, АТВ.